Так, добрий день, шановні журналісти. Сподіваюсь, представники такого культурологічного крила журналістики. Хочеться, щоб ці питання, крім політикуму, крім соціальних проблем, також порушували в своїх медіа, і аудіовізуальних, і друкованих, яких хочете. Ви знаєте, в 1937 році, якщо вірити, був якийсь пленум ЦК КПРС, чи як тоді, і було з прямим текстом прийнято Святого Миколая, як замінити на Діда Мороза. Святкував в радянський час, ми росли, був Дід Мороз. Зараз навіть така тенденція вестернізації, така тенденція вже постглобалізації, навіть не Дід Мороз, а Санта-Клаус, так, в країнах Америки, в країнах Європи. Але Святий Миколай, і якщо вірити, це була жива людина, яка справді існувала, ноші якої поховані в місті Барі в Італії, і який був єпископом. І до того він виростав у багатій сім'ї, але як за переказами і навіть за свідченнями істориків, він залишився зі спадком якимось. І от це покликання допомагати хворим у цей, завжди, а в цей день, допомагати діткам-сиротам. О, навіть деякі народні депутати в цей день хочуть таким чином відкупитися від гріхів і справді зараховуються, якщо вони передадуть там дитячий будинок. Чи там, наприклад, у нас от спілка театральних діячів, я ще театральний критик, завжди в цей день організовує для акторів, ветеранів сцени, не знаю, як в цьому році буде, збирала їх, давала подарунки, було таке творче спілкування завжди. І це справді, справжній, так би, пафос, справжня ідея цього образу. Так от, Святий Миколай, коли він ще був дуже молодим, по сусідству, якщо вірити, жив чоловік, і в нього було три доньки. А в той час одружувати доньок можна було одружити, але з посагом. Не було в них посагу. Або доньки тоді пішли по світу і стали ледь не повіями. І Святий Миколай увечері, коли ніхто не бачить, він робить добро, коли ще ніхто не бачить. І це, до речі, і в фольклорі, і Німеччини, і Австрії, навіть України, зуміли, слов'янських країн, інших, показується, що безкорисливе добро. І він ночами, оце що там, гроші чи золото, закидав дівчаткам цим шматки, що там, золота чи грошей у спальню, для того, щоб в них був посаг. І з того оця добродійність, ця надзвичайна величина його натури абсолютно відіграла роль і стала такою світовою, не хочу сказати модою, але такою потребою людства. І з тих пір Миколай – це великий покровитель і водіїв, і студентів, і тих, хто подорожує, хто збирається в дорогу, і лучників, і тих, хто займається благодійними справами. І це в Україні, особливо в правобережній Україні, і дослідження, та й в лівобережній, от і за часів навіть козацтва. От ми зараз говоримо, чи розбереглися, знаємо ми колядки Щедрівки, ось цілий цикл фольклорних свят, і в нас, оскільки менталітет нашої нації, ми кордоцентричні, от зараз ми шукаємо національну ідею, пропускається все через серце. Це і наш плюс, це і наш, іноді буває мінус, особливо у вирішенні там політичних чи соціальних питань. Але ліричність натури українця, вона теж виявляється в цих колядках Щедрівка. Велика естетична наповненість, здатність до естетизації буття. От тому у нас і вишивка, тому у нас і дівчина чепурненька, як калина, так, а хлопець як легінь, так далі. До чого я це все веду? До того, що в колядках Щедрівка, а до речі, в нашій області, от ми говорили, не, щоб саме колядки Щедрівки, колядки до Дня Миколая збереглися, це, можна сказати, що немає зараз от такого. І та знаменита пісня, яка вона як колядка церковна, так? Ой, хто Миколая знає, ой, хто Миколая любить, Святий Миколай, там могли діток привітати, а я... Я заспівати зараз не можу, я після похорон тата 40 днів, так що я ніяк не можу. А сказати, будь ласка, ой, хто Миколая, ой, святий Миколаю, молися за нас, благаєм тебе зі сльозами. Миколай, будем вихваляти, ім'я твоє величати, Миколай, Миколай. Так говорить старовинна от церковна пісня, скоріше, українська. Варто сказати, що свято Миколая – це за нашим календарем, відзначається,
відзначають два Миколая в нас. Найбільш урочистий – це зимовий, 19 грудня. І я ось, ви знаєте, навіть знаю багатьох людей, яких уже нема, які народились День Святого Миколая, от справді, от якось їх відзначає оця великодушність натури. І жінки, і чоловіки. Були в мене дід був Миколай, чоловік у мене Миколай, тому ну, в мене це ім'я взагалі я дуже любив, воно якесь для мене значуще дуже. І донька ж Миколаївна, зрозуміло. І тому теж до чого я це все говорю, що оці, це великодушність натури у всьому, у вчинках, у, і, звичайно, у тому фольклорі ще європейському. Повторюю, що 19 грудня у нас Великий Зимовий Миколай. І з цим пов'язано скільки багато прислів'їв і приказок. І одна з них, знову ж таки, ми зараз шукаємо такі паритетні начала в суспільстві. Так от до Миколая треба віддати всі борги, в кого які є, і духовні, і матеріальні. І навіть є таке, така от приказка, таке от, що і друга, і ворога в цей день клич до себе, хто з ким ти вор, і ці люди будуть миритися, і ти будеш якби тим засобом цього перемир'я. Тобто дуже така от і навіть філософічна модель буття випливає з цього образу. Коли покрита снігом, багато дуже таких от є природних оповідок, прислів'їв, приказ, уже то буде дуже велик, коли покрита снігом от земля, то буде гарний урожай. Якщо от яка завбачують погоду, якщо дощ от на Миколая зимового, то і на літнього Миколая 22 травня теж буде така от погода. І будуть великі трави, великі хліби, і от ну, справджуються часто ці народні прогностики. Дуже цікаво, от в Європі, а в Європі це і католики святкують 6 грудня. І при тому, і в Німеччині, де там, а завжди з Миколаєм хто ходить? Чорт, от в німецьких навіть ще, і народних там от казках, оповідках, і в Австрії, і Янгол. Дві сили, два противорства. І, звичайно, Янгол перемагає, а у нас в українській традиції Миколай на чому? На віслючку і морквинку віслючку дають, і роздає подарунки, їздить Миколай на віслючку. Такий от образ. І існує теж така от легенда, що цей віслючок з того роду віслючків, на яких Ісус Христос приїжджав в верхню неділю в Єрусалим. Отак от. Така от дуже красива і дуже така от щемлива легенда, ну хай так і буде. І, звичайно, це ще раз зобов'язує до якогось такого от і пієтету, і до роблення добрих справ, так, і до саме такого завмирання от в цей день. І того, що треба пошанувати слабшого, пошанувати дитину. Нікого не образити. І, звичайно, ну, передати оцю свою великодушність свята світу, людям, дітям, перш за все. І цей, ви знаєте, навіть світова от культура, деякі такі от сюжети Святого Миколая продукувала. Ну, наприклад, Ян Свен, голландський художник 17 століття, в нього навіть є картина. Прихід Святого Миколая. Потім свято, от теж там і джерела є. Вікіпедійні засвідчують, наприклад, в Чехії Мікулаш, ну, на нашого теж, на початку 20 століття особливо були такі от великі свята. Зараз, на жаль, все це відбувається вже в постцифровому суспільстві. Але все одно це не... Де в нас резиденція в Україні? На Івано-Франківщині Святого Миколая. Люди не перестають вірити в це, і в дорослі, і надсилають діти листа Святому Миколаю. Але дуже хочеться, щоб ця от, щоб батьки не тільки відкуплялися в цей день подарунками дітей. І є така традиція класти їх куди? От раніше. Це теж з Німеччини, коли дитина в такі от білі панчохи. Клали от подарунок біля комина, підвішували, вбирали ці панчохи, там штопали і підвішували до комина, тоді батьки клали туди подарунки, ну, як правило, солодощі. Чи сухофрукти, чи там такі печиво, наприклад, з сушеними грушами, це ще знову ж таки з 18-19 століття. А зараз уже яку, мабуть, там хто модель айфона покладе і скаже, що приніс Святий Миколай. І, звичайно, під подушку подаруночки. І
Дуже-дуже це, ну, так теж пам'ятно, цікаво, і дорослі ждуть чуда, і дітки ждуть чуда від цього свята. І особливо, ну, в нашій, наскільки області доводилось спостерігати, що якраз для вихованців будинків дитячих, от я знаю, що і оперний театр, не знаю, як зараз, і збирав цих діток, завжди такими вітали і концертами, і ласощами, і, звичайно, теплим словом. І дуже... От ще я пригадую, якщо свою бабусю, дідуся, і от вони говорили, особливо бабуся і прабабуся, бабуся в мене була Софія, прабабуся Єлизавета, що от треба в цей, завжди і в цей день особливо займатися благодійністю. Я це запам'ятала так от і добрими справами, і добрим словом, ну, на все життя. Тому от такий от день дуже пам'ятний цього року випадає він у суботу, і хочеться, щоб... Теж він в Україні от зазвучав, попри всілякі ковідні, зрозуміло, заборони і обережності, але робити от гарні справи, робити добро ніколи не пізно. Я принесла от останній збірник такий от фольклорних матеріалів «Калита». Свого часу вже їх випущено 14 цих збірничків, тобто комплексно вивчається фольклор Придніпров'я. Існувала, на жаль, бо не було фінансування, вона припинила роботу, науково-дослідна лабораторія фольклору Національного університету імені Леся Гончара. І я хочу назвати імена тих учених, моїх вчителів, теж професорів, повірте, які в розвиток і фольклору Придніпров'я, і традицій, і Різдва, і календарних свят зробили великий внесок. Це як ноу-хау. Це професор Фролова Клавдія Павлівна, відомий фольклорист, автор книги «Ярина», засновниця лабораторії фольклору. Це, можу сказати, ваш колега, професор і фольклористики, і журналістики, відомий телеведучий, вже немає його, Володимир Дмитрович Буряк, який дослідив, от вони ввели науку, обрали такі от дефініції, фольклорна пам'ять, фольклорна свідомість народу. І от випущено багато книг лабораторія фольклору, в тому числі і про зимові свята. Хай користуються «Райполе», фольклор і сучасна народна творчість, на жаль, треба перевидання. Оце ж збірки «Калита» спільно з управлінням освіти і науки, з дитячо-юнацьким кіноцентром «Веснянка». І от уже зараз за матеріалами експедиції, всеукраїнської експедиції, обряди, звичаї та ігри мого народу, коли по нашій області дітки, вчителі, пошукові загони збирають фольклорні матеріали різних жанрів, і казки, і перекази, і легенди, і от, наприклад, останні, і колядки, і щедрівки, ось я наостанок зачитаю. От, наприклад, останній збірник, 14-й, в результаті фольклорної експедиції, здійснений в Томаківський район, з карта Томаківського району. І от, і що ж там зібрано, які ж цікавинки? Так от професор Фролова і Буряк розробили питальник, так званий, там близько 100 питань, повірте, для респондентів фольклору. І от задаємо ці питання тим людям, які от чули ви про автентичний фольклор поняття. От зараз теж ми за це. Ну, ви знаєте, ми живемо в епоху цифрових технологій. Дівчата зараз не прядуть при світлі каганця. І от зараз якраз грудень, цикл зимових свят. Ось вечір на Андрія нещодавно був. Можна відновити цей обряд, що у нас у Царичанці було і зроблено, і дуже гарно. Коли школярки позаписували як блискітки цього обряду і навіть показали на сцені. Так от фольклор існує в інших, ну, якби вимірах. І зайти оцей автентичний фольклор, тобто носія фольклору, і оці 100 питань допомагають якраз цей зріз, пласт фольклорної пам'яті, фольклорної свідомості народу дослідити. Ну, наприклад, колись мені доводилось в Петриківці записувати, навіть телепрограма є на цих відеокасетах, три було колективи. От ви скажіть, який з них автентичний. Був колектив «Бабуськи після 80 років», «Петриківська вишня», Улита Давидівна, там пам'ятаю. І ми якраз на «Щедрий вечір» їздили, це був десь 2006 рік, записували і матеріали. Є півгодинна програма, телепрограма. Далі є колектив середній, який, ну, віку і при палаці, як там, будинок районної культури, Любов Юхименко ним керує. І є колектив дитя, ну, зрозуміли. То який з них був автентичний? Перший колектив. І тому зрозуміло, на сцені показується секундарний фольклор, залишки того ж обряду чи колядок, щедрівок. А от знайти цю автентику важко. Це людина, це особистість повинна бути. Та бабушка, яка там народилася, наприклад, виросла, яка це почула, чого знову ж своїх бабів, дідів, яка, так би мовити, всотала ці ментальні
риси. Вона може вміти користуватись комп'ютером і мобільним телефоном, але вона, яка тут з народу, вона увібрала в собі ці риси ментальні, і вона на ці території, і діалекти вона, так би увібрала цей наш говір, який там в суржику він полягає, чи в чому є. От таких людей треба шукати і записувати, поки вони живі. І от багато можуть вони і колядок, і щедрівок. Так от під час експедиції до Томаківського району, це були учні слухачки Малої академії наук школярів, працівник колишньої лабораторії фольклору, завідувач Марія Михайлівна Марфобудінова, вони зараз продовжують фольклор досліджувати, музикознавець Вікторія Карпович. Прошу, от такі колядки і щедрівки, як вам? Що вам зачитати? Щедрівку, колядку. І, до речі, фольклор тоді буде, знаєте, який знаковий і позитивний, що буде розвиватися, є така от надія, що коли в ньому є варіанти. Хоч одне слово буде відмінне від іншого, хоч одна мелодична лінія, це вже фольклор буде жити. От, наприклад, от учора і звечора варіант в Томаківському районі. І обов'язково, коли записує фольклор, знаєте, не з поля вітер. Як в радянський час, до речі, відбулася така тенденція у фольклористиці лакування фольклору. Що там частівки про гарний радянський спосіб життя, і що голоду не було, і так далі. І це і дослідники називали це вульгарний соціологізм, чому і в мистецтві, і в науці приписували там гарні, лакували дійсність тими гарними частівками і писали про те, що вони є. Так, а коли поїхали, я ж кажу, в Царичанський район і дослідили, там і досі люди генетично не хочуть про це згадувати, або той самий був кобзар, який загинув на з'їзді кобзарів в 33-му році в Харкові, Олександр Башловка. Так от в цій книзі «Райполе», це теж досліджував фольклорист Микола Олексійович Долгов, який кандидатську дисертацію писав про кобзарство Придніпров'я другої половини з 20-го сторіччя. Так от Олександр Башловка, який написав «Думу про голод». Я до того, знову ж таки, тут залишки цієї фольклорної пам'яті, їх треба подавати і об'єктивно, і досліджувати, і вписувати в загальний соціокультурний національний контекст і передавати молодим поколінням, щоб ця тяглість традицій фольклорної жила. Так от я вам читаю варіант «Ой, учора і звечора пасла Маланка два качора». Це що? Маланка з 13 на 14, 14 Василя Січня, 13 Маланки. «Ой, пасучи загубила, ой, шукаючи заблудила, ой, шукаючи заблудила в чисте поле, ой, там Василько плужком оре. Ой, Васильку Васильочку, посію тебе в городочку, посію тебе в городочку. Буду тебе проривати, по день тричі поливати, ще й до церковки проводжати». Ось варіант. «І до церковки проводжати. Засвіти свічку восковую, звесели хату кам'яную, звесели хату кам'яную». Бачите, щось і про життя, і про смерть, а так завжди в українському фольклорі. Журба і радість, як кажуть, обнялась, як писав Олександр Олесь. І, до речі, в Україні традиції, що саме от з Дня Миколая вже можна колядувати. Це доводилося бути і знати професора, відомо вже нема його, Василя Марка, він останні роки працював в Кропивницькому національному педуніверситеті імені Винниченка, і він приїздив на конференцію одну з наукової, якраз було 19-20 грудня в цій. І він, от я, його авторитетна думка, що можна колядувати, і за колядував, не буде великим гріхом, зрозуміли, не 7 січня, 6 на святвечір. От, і така от є теж тенденція, теж така є традиція. Та, що, у нас трішки часу збігає, маємо питання. Питання, будь ласка. Підвести підсумки, будь ласка. В чому особливість саме придніпровського фольклору і саме відношення на нашій території до чого? До Дня Святого Миколая? Які особливості? Які відмінності від інших, можливо, областей України? В тому, таких пісенних зразків, саме колядок до Миколая, от ми зараз не можемо. От на нинішньому зрізі розвитку фольклору Придніпров'я. І от вчора я навіть запитувала вчора в колег своїх, ми так думали, що такого от нема. На Західній Україні є величальні пісні Миколаї, прошу, і на Львівщині, і на Тернопільщині, на Поділлі є. У нас от в Лівобережній, так би до Лівобережній. От, але сам образ існує цей. І образ, який, ну, в принципі, якщо навіть говорити там соціокультурно, як заміщує Діда Мороза чи ні, це треба соціологічне опитування. Але навіть, я скажу, вже в дитячій свідомості, то образ Миколая теж асоціюється з Новим роком, із доброчинністю.